Досліджуючи скандальне будівництво готелю на площі Міцкевича, 9, ми надіслали запити у Львівську обласну прокуратуру, Міністерство культури та інформаційної політики України і у Львівську міську раду. Втім, у цьому випуску ви не побачите позиції міської влади. Упродовж 3 тижнів у мерії не знайшлось можливості надати ані листа з подовженням терміну розгляду інформаційного запиту, ані відповіді на нього. Це зайве підтвердження, що у мерії не зацікавлені в інформуванні громадськості щодо ситуації із будівництвом готелю. Щойно забудовник відкрив фасад будівлі на площі Міцкевича, як у місті вибухнула нова хвиля дискусій. Львів'яни обурені виглядом споруди. Візуалізація готелю відрізняється від проєкту, який у підсумку втілили. Ось що пропонували, а ось що збудували. У мережі споруду навіть порівняли із будівлею російської суднобудівельної компанії у Санкт-Петербурзі. Той проект, який показували громадськості на початках, з такою там заглибиною посередині фасаду, його теж змінили. Просто побудували таку кам'яну стіну. Власник, замість того, щоб зробити такий об'єкт, яким би Львів пишався, він зробив такий об'єкт, на який всі плюються. Натомість головний архітектор Львова Антон Коломєйцев позитивно оцінює новозведений готель. На його думку, фасад у натуральному камені виглядає грандіозно. Будь-яку будівлю можна завжди сфотографувати так, що буде здаватися, наче це катастрофа, тим більше ще недороблену будівлю. Я розумію, що кожному щось подобається своє. Ну окей, таким предмет дискусії. Так предмету дискусії не буде. Не було заслухано думок тих архітекторів, які займаються охороною історичного середовища. Не ручне управління охорони історичного середовища, яке виконує всі захцянки Андрія Івановича. Питання громадських слухань в нас, як в країні молодої демократії, вони завжди є маніпулятивними. На громадські слухання завжди пробують впливати або формувати правильні для себе громадські слухання. Можливо, вони і були, але, можливо, були якраз в лапках отакі правильні громадські слухання. Ба більше, достеменно невідомо, чи були проведені належним чином археологічні дослідження на площі Міцкевича, 9. Адже на початку будівництва на ділянці виявили добре збережені залишки першої лінії оборони середньовічного Львова – Високого Муру, будівництво якого датується 14 століттям, та міської дороги, що йшла попри нього. Історики твердять, це одне з найцікавіших відкриттів в історичній частині міста за останній період. І забудовника зобов'язали зберегти історичні пам'ятки. Тобто там є зафіксована дуже цікава планувальна структура міста. І мені невідомо, що збереглося від цих фундаментів, мені невідомо, що збереглося від Високого Муру, тому що об'єкт недоступний є для огляду зараз. Будівельний майданчик є закритий для огляду. Ситуація зі всіх сторін, вона є неправильна. А результат ми маємо такий, що зараз же виріс об'єкт. Я щось не знаю, не впевнений, що в ньому будуть експонуватися ті речі, які там були на тій ділянці, тому що там були речі, які цікаві, які можна було експонувати. Ми намагались зв'язатись із забудовником, однак на контакти, вказані в реєстрах, ніхто не відповідає. Потрапити на територію будівництва також неможливо. Не можна сюди! А чому не можна? Бо не можна. Добрий день, хочемо поспілкуватися із забудовником. Чи можете дати контакти? Та нема, бо мені не ради. Як бачите, спілкуватися з нами тут не бажають. Всюди зачинені двері і жодних контактів, жодних людей, з якими можна було поспілкуватися. Вочевидь, охоронець таки збрехав. Щойно ми поцікавились контактами забудовника, чоловік швидко прямує звітувати комусь про візит журналістів. Крім того, на ділянці, наглухо огородженій парканом, відсутній паспорт будівництва. Тож хто і що насправді будує, невідомо. Якщо цього немає, то, очевидно,
що немає не просто так. Є причини для того, щоб не озвучувати всіх фізичних і юридичних осіб, які були залучені для того, щоб цей, знову ж таки повторюсь, цей об'єкт будівництва був швидко зведений. Актуальну інформацію, яка мала би бути публічною, не знайти і в мережі. Зрештою, натрапляємо на світлину із попереднім паспортом будівництва. Однак за вказаним контактом Центру розвитку нерухомості відповідає Криворучко Олег, який в компанії більше не працює. Я вже там не працюю минулого року. Та я не в курсі з останніх справ, які там відбуваються. Будуються собі, нехай собі будуються. За вашого часу, коли ви працювали, чи можете сказати, чому цей проєкт будівництва не був затверджений у Міністерстві культури? Я ж не в курсі. Тоді не дали. Тож не дивно, що Верховний суд скасує нові містобудівні умови та обмеження, як і попередні, зазначають в Міністерстві культури. З огляду на практику Верховного суду, якщо було прийнято рішення Верховним судом, то очевидно, що наступне рішення буде аналогічне. І тоді вже постане питання, а що робити з цим будинком? Порушена висотність. Що робити? Знести ті поверхи, може, і справедливо. Так? Від того зміниться цей фасад на краще? Ну, не думаю, що суттєво. Зараз навішувати на той фасад якийсь декор, щоб щось змінити, теж важко. Будівництво готелю на фінішній прямій. Згідно із даними судових записів, 90% споруди уже зведено, а вартість інвестицій – 11 мільйонів доларів. Введення готелю в експлуатацію, схоже, питання часу. Оскільки це рішення приймає міська рада, результат очевидний. Рішення про введення будинку в експлуатації приймає декілька структур, зокрема, ключові рішення приймає орган місцевого самоврядування. Не виключаю того, що питання поверховості не буде підніматися, але оскільки це об'єкт, до якого причетний великий бізнес, надзвичайно впливовий, буде просто введений в експлуатацію. Історія будівництва готелю яскраво свідчить не лише про бездіяльність Львівської міської ради, але й про відверте сприяння мерії у зведенні будівлі з грандіозними порушеннями. Вимоги Мінкульту та ЮНЕСКО проігноровані. Рішення Верховного суду – теж. А будівництво от-от буде завершене. І немає на те ради. Уже не вперше інтереси окремих осіб виявилися вищими в пріоритеті за інтереси громади. Це були змови. Настав час для нового викриття.